Ми, як сторона діючого контракту, до кінця цього року завершуємо відокремлення нового оператора ГТС. Новий контракт буде з новим оператором, і він повинен бути за європейськими правилами. Європейські правила критично важливі для української сторони, для того, щоб ми мали хоч якісь гарантії того, що або цей контракт буде виконуватися, або якщо не буде виконуватися, що ми зможемо піти до суду і отримати компенсації завдані нам збитки, якщо так раптом станеться. Тому що такі прецеденти вже є в минулому. При цьому «Нафтогаз» не буде стороною нового контракту. Це консолідована позиція української сторони, це позиція міністерства, це позиція інших органів української влади. Російська сторона зі свого боку формально говорить, що вони на це згодні, але вони вимагають від української сторони, щоб, по-перше, ми довели, що наше законодавство повністю відповідає європейському, щоб ми довели, що ми запровадили регламенти та кодекси управління українським газовим ринком такі, як європейські. Вони вимагають довести незалежність регулятора, і вони, серед іншого, також вимагають від України великих поступок в великому колі питань. Це коло питань, так, просто щоб ви розуміли цифру, приблизно вартує 22 мільярди доларів. Серед них виграні арбітражі проти «Газпрому», новий арбітраж, штрафи антимонопольного комітету. В обмін на це нам поки що нічого не запропонували. З такої точки зору ця пропозиція, вона є не тільки неприйнятною, вона є просто банально, немає сенсу відмовлятися від вже виграних грошей та перспективи отримання додаткових грошей в обмін на незрозуміло що. То поки що мені здається, що російська сторона, так використовуючи різні приводи, підводить нас до думки, що вони в принципі жодного контракту мати з нами не хочуть. Єврокомісія в цьому питанні, і ми за дуже вдячні, повністю розуміє і підтримує як нашу позицію щодо виграних арбітражів, що вони не можуть бути обнулені, чи як це пропонується, а по ним можуть бути різні варіанти розрахунків, але просто забути не можна. Нагадаю просто, що це «Газпром» сам звернувся проти «Нафтогазу» в 2014 році в суди в Стокгольмі. «Газпром» ініціював ці процеси. «Газпром» їх програв. Після цього відмовлятися нам від грошей, які ми вже виграли, 2-7 мільярди вже були отримані. Ще майже 3 мільярди будуть отримані протягом найближчого часу. Жодна компанія в світі не може, жоден керівник, я думаю, і жоден міністр не має ні повноважень, ні бажання сказати, а ви знаєте, ми вирішили це пробачити. Так це просто не працює. Якщо ми говоримо про негативний сценарій, Україна до такого сценарію готова. Ми готувалися все літо, завдяки успішному випуску єврооблігацій, «Нафтогаз» винайшов додаткові кошти, і ми створили додатковий запас газу в підземних сховищах. На початок опалювального сезону він становив 21,7 мільярдів кубічних метрів. Майже 22 мільярди. Рекордно високий рівень. За нашими оцінками, він дозволить пройти нам весь опалювальний сезон. Навіть якщо через кризову ситуацію в Європі, нам буде з тих чи інших причин або надто дорого, або фізично важко імпортувати газ з європейського напрямку. Тому Україна до такого сценарію готова. Європа зробила те ж саме. Рекордні 100 мільярдів кубічних метрів в сховищах Європейського Союзу. Не пам'ятаю такого за мою кар'єру в газовій сфері жодного разу. Тобто всі підготувалися і всі розуміють, що «Газпром» може з великою вірогідністю через політичні мотиви не підписати контракт і спробувати пошантажувати як нас, так і європейських споживачів. Я думаю, що такий сценарій в них не вдасться.